ви всі питання від команди КВ. Оце до мене відбувається завантаження вже 11-го нашого автопотягу, який найближчим часом відправиться до наших захисників. Він буде складатись з трьох автівок і буде наповнений найкориснішим стафом, який зараз дуже потрібен нашим захисникам. Тому дивіться далі, покажемо вам трошечки атмосферу. 1, 2, 3, let's go!